Дякую. Я так думаю, що ми спочатку надамо слово жінкам, а потім вже будуть говорити чоловіки. Ну хай вже нам простять цю слабкість, так? Ну, шановне панство, рада вас вітати і на такі цікаві теми. Дякую за запрошення. І найперше, що би хотіла підтримати повідочку. Не буду повторювати те, що ви сказали, але є одна проблема, з якою ми завжди стикаємося, коли доходить мова до питання чоловік і жінка, роль в суспільстві, роль в сім'ї, роль в політиці. Ну, особисто я, як жінка, для мене тема гендеру, тема фемінізму є зовсім різними темами. І ми найгірше те, що дуже часто плутають люди, це поняття фемінізму і поняття гендеру. Я абсолютно не феміністка і абсолютно людина, котра не сприймає оцю таку «дайте нам ті права, що мають чоловіки, бо ми їх так хочемо». Насправді, рівень культури, цивілізованості нації визначається ставленням до жінки матері і ставленням до жінки взагалі. В нас є проблема. Її перелічувати, думаю, цих проблем не варто, тому що коли чоловік говорить про жінку, то часом говорить про кохану жінку, часом про ту жінку, яка його вже замордувала в житті, а часом він говорить про свою маму. І коли чоловік говорить про свою маму, то він повинен, напевно, пам'ятати, що їй має бути в житті трохи легше, в тому нашому українському світі. От. І мені би дуже хотілося, щоб зрозуміли мене правильно журналісти, і котрі будуть доповідати, про силу і слабкість жінки і про її роль можна говорити дуже багато, але хочеться наголосити на одному. Я просто, як майбутній політик, хочу прочитати вам, процитувати точніше слова Маргарет Тетчер. Це була сильна жінка, в якій був завжди порядок в родині. І це була жінка, котра вранці вставала і готувала принципово сніданок своєму чоловікові. Так от, пані Маргарет сказала ось так. Якщо жінка дуже добре розбирається у питаннях домашньої господарки, то я впевнена, що ця жінка дуже добре буде розбиратися і вирішувати ті питання, які будуть виникати при управлінні державою. Це сказала пані Тетчер, і вона довела, як вона вміла працювати. В принципі, такої самої дотримувалась позиції і по сьогоднішній день дотримується Єлизавета II, королева англійська, і нікому з політиків не треба казати, як ведеться у цій країні. І як ця країна є сьогодні у світі. Тому казати, що ми чогось там жінки вимагаємо від чоловіків, це буде казати неправильно. Найперше, нам всім жінкам бракує отого стержня, отої впевненості в собі, як політик. Ми не можемо вийти з тої кухні, ми відповідаємо багато, рівно так само, як чоловіки, за сім'ю, за родину, за діток. І дуже добре, коли є оцей спокій в родині, оцей баланс між чоловіком і жінкою, тоді жінка почувається сильною, тільки тоді. А коли цього балансу нема, вона не є сильною. Вона слабкою, вона є агресивною. І так само, я думаю, що та сама ситуація і в чоловіків. Тому мені би дуже хотілося, шановні панове, щоб ми попустили цю дискусію тільки в таке русло, де ми б не вимагали від чоловіків своїх прав, а просто зрозуміли, що проблема є в нас самих, нам потрібне оте навчання, оте виведення, оце згуртування, щоб ми могли зрозуміти свою роль не тільки вдома, а й в суспільстві, бо хто ж буде відстоювати наші інтереси, як не ми самі. Дякую. Дякую, Наталя.